Вітаємо і шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме «Поділля-Центр» на часі в прямому ефірі «Тема». І нині ми говоримо про те, що стоїть за арештами громадських активістів. Це політичне замовлення чи небажання бути рівними перед законом? Довкола цих арештів на Хмельниччині, особливо в соцмережах, розгорнулися цілі баталії. Де ж правда, навіть на чиєму боці? Про це все сьогодні будемо говорити у студії, розбиратимемося із нашими гостями. Правда в кожного своя, спробуємо знайти все-таки істину. Отже, знайомтеся, до нас сьогодні завітали по праву руку від мене Леся Стебло, голова громадської організації «Тепло рідних сердець», а також Віктор Ноль, представник громадської організації «Хмельницька самооборона і контроль». Зліва від мене Алім Міщук, голова громадської організації «Хмельницький майдан», та Олексій Оленчин, представник громадської організації «Комітет моніторингу органів влади». Доброго здоров'я, шановні гості, і все-таки глядачам нагадаю, що через те, що двох представників громадських організацій, пана Дерев'янчука та пана Кравця, було затримано органами прокуратури, Служби безпеки та поліції, їм інкримінують статтю 189 частина 2, тобто це вимагання грошових коштів групою осіб. Що це? Це конкретний факт, задокументований правниками нашими, правоохоронцями, силовими структурами, чи це намагання таким чином очистити ряди громадських активістів? Шановні гості, ваші думки з цього приводу, пане Аліме, пане Олексію, і так само з іншої сторони. Коротко, тому що часу у нас не так багато. Ну, моя думка, якщо влада збирається очищати ряди громадських організацій і активістів, то це вже наводить на велику думку. Я абсолютно впевнений, що в даному випадку є замовлення, тому що, якщо ми розглядаємо, які є факт, що в одного з активістів на руках світилися долари після його того, як він відвідав новопризначеного керівника облпаливу. А другий був статистом, сидів рядом, і я думаю, що цього другого якраз Кравця і розіграли в темно, як лоха. І завдання є і було одне. Оскільки я знаю, яка заява Блідого була написана, що замовником, що діяв Кравець на мою користь і з моєї вказівки, а я ж то знаю про себе, є в мене користь за 200 доларів чи ні, от, і людина не є бідна. Тому я вважаю і точно знаю, і я доведу в процесі нашої програми, що це є спецоперація керівництва обласного, одного-двох осіб, і спецслужб області, які діють на користь них. Завдання одне – дискредитувати громадськість для того, щоб не було за ким вийти людям навіть на Майдан і сказати слово. Закрити писки. От і все. Пане Олексію, ваша думка? Станом на сьогодні факт дачі чи отримання хабаря правоохоронними органами, він зафіксований. І лише на стадії судового слідства він буде або підтверджений, або спростований. Для мене це сьогодні дуже великий такий виклик, і це дуже резонансна подія. Вона, напевно, по своєму масштабу не менш резонансна, ніж самий Хмельницький майдан, який був, оскільки кидається тінь на усіх громадських активістів. І сьогодні я би не поспішав би робити якихось висновків, когось підтримувати чи когось засуджувати. Сьогодні навпаки. Оскільки мова йде про наших колег по громадській роботі, ми маємо в жодному разі не створювати жодного тиску на правоохоронні органи, на судові органи, а вимагати лише одного – відкритого судового засідання, аби ми самі дали оцінку, чи це паршиві вівці серед нас, і їх не потрібно виражувати, і не потрібно жодних розмов про їхні гарні вчинки розповідати, оскільки будь-який хабар, на відміну, чи він отриманий від державного службовця, чи він отриманий громадськими організаціями. Це є принциповий злочин, особливо це принциповий злочин для майданівців, і за це має бути найсуровіше покарання. Зрозуміла ваша позиція, пані Лесю, будь ласка. Будь ласка, ваша думка, як ви розцінюєте оцей факт? Факт того, що затримано людей на хабарі.
Доброго вечора ще раз усім глядачам і усім присутнім в цій студії. Звичайно, те, що сталося останніх дві неділі, хоча ми можемо розглядати не те, що сталося дві неділі, а це певний період часу, тому що поспілкувавшися з нашими колегами по громадській роботі, ми розуміємо, що ця ситуація передує деяким подіям, які відбувалися в обласній раді, в обласній адміністрації, але це ми згодом поговоримо. Але хочу нагадати всім глядачам і нам з вами, що активні люди, які потім в свою чергу стали громадськими активістами, які постворювали громадські організації, прийняли рішення бути небайдужими, бути дієвими, зіграли дуже величезну роль під час Революції Гідності і після того, коли, як ми думали, що режим Януковича вже скинуто. Але це ж їм не дає право порушувати закон. Абсолютно з вами погоджуюся. Так, як вже казав мій колега, нехай правоохоронні органи роблять прозору і об'єктивну оцінку всім тим подіям. Але хочу сказати, що громадські активісти зробили дуже величезний вклад. І сьогодні складається враження, що деяким людям, на жаль, і здається, і нашій владі, невигідні люди активні. Кому які мають позиції? Де? Ви кажете, деяким людям. Кому саме? Я думаю, ви можете що... назвати прізвища? Прізвища я називати не буду, але я думаю, що частині депутатського складу, які сьогодні представляються і в обласній раді. І, ну, до прикладу, кому з депутатського складу? Це конкретні політичні сили, конкретні партії? Конкретні політичні сили, які до подій на Майдані мали позицію зовсім не ту, яка була висловлена громадськими активістами на Майдані. Ви можете назвати ці партії, ви можете називати ці групи, ці прізвища? Ще раз повертаюся до питання. Поки що називатиме ці групи і прізвища. Пані Лесю, ви кидаєте таким чином тіні, називаючи конкретні партії, конкретні фракції в обласній раді на всю обласну раду. Ні, ми не будемо говорити про всю обласну раду, ми будемо говорити саме про ті, які були сателітами і стали сателітами після режиму Януковича. І ми всі їх прекрасно знаємо, ми бачимо, яку вони мають на сьогоднішній день позицію і як вони відносяться до активної частини населення. Не такої великої, як би нам хотілося, звичайно. Але те, що сьогодні відбувається з дискредитацією громадських активістів, для нас це дуже боляче і, звичайно, хотілося, щоб ми бачили. Тобто ви вважаєте, що їх громадських активістів дискредитують конкретно спрямовано на, ну, скажімо, конкретні особи, конкретні політичні сили в області? Можливо, через цю ситуацію тінь може впасти на всіх громадських активістів за саме за те, що вони мають свою позицію. І зрозуміла ваша думка, пане Вікторе. Ваша думка, ваша позиція. Що це? Що відбулося? Це конкретний задокументований факт, це притягнутий за вуха факт, чи, скажімо, справа зшита білими нитками. Як ви бачите цю справу? Як ви розцінюєте цю ситуацію, що сталося? Громадських активістів взяли на хабарі. Давайте я дещо вам поясню. Діло в тому, що я ніяк не розцінюю, абсолютно. Ми з вами фактично нічого не знаємо, що відбулося. Ми це знаємо тільки з засобів масової інформації, більше ні звідки. Тобто ми не були присутніми, ніколи була домовленість про хабар, ні, коли була дача хабаря, ніколи було затримання. Ми це знаємо все гіпотетично. Правильно це зроблено чи неправильно, я не можу вам сказати. Я не слідчий, я не суддя. Але є правоохоронні органи, хай вони розбираються. Якщо вони винні, то хай несуть покарання. І зараз розбиратися або звинувачувати цих людей, або навпаки їх вигороджувати, говорити, що вони святі, це є дуже неправильно, тому що це в тому і в іншому випадку це є тиск на слідство. Ми маємо бути нейтральними до тої пори, поки суд не визначиться, правильно там чи неправильно, а потім вже будемо приймати рішення. Те, що це є тиск на громадських активістів, ну, ви знаєте, я дуже сумніваюся, що це тиск, тому що факт дійсно задокументований, і дійсно долари є, і дійсно вони були передані. От як вони були передані, це вже хай суд розбирається.
Але тут, я думаю, важливіше говорити не про конкретний випадок, який стався, скажімо, там з Кравцем і з Дерев'янчуком. Це специфіка правоохоронних органів. Треба поговорити про тенденцію, яка зараз існує в нашому суспільстві. Тобто є купа аферистів, які користуються, скажімо, користувалися помаранчевою революцією, користуються революцією гідності, тими наслідками, які зараз від цього є, і під виглядом громадських активістів займаються фактично незаконними діями, скажімо так. Такий собі бізнес? Да, бізнес. Зараз цей бізнес дуже процвітає. Зараз віджимають підприємства, віджимають гроші, наїжджають. Ви можете навести факти? Ні, я говорю гіпотетично, що в країні робиться, не конкретно в Хмельницькому, а що робиться в країні. А цих фактів дуже багато, зайдіть в інтернет і почитайте. От не треба далеко ходити, от у нас в Хмельницькій області, що відбулося, коли побили людей, ви ж знаєте, да? Тобто фактично там було переділ власності. Ну, це що відбулося на мастозаводі. До цього була та сама наїзд тітушок з Харківської області з приводу там земель, які не поділили два наших хмельницьких олігархи. Тобто, а за рушниками залишились люди. Тобто, це вже система, розумієте? Це вже просто така система заробляння грошей. От. Наскільки ці люди причетні до цієї системи, я вам можу сказати. А те, що про одного тільки можу сказати, про пана Дерев'янчука, що це дійсно представник територіальної громади, яка фактично є сепаратистським утворенням у нас у Хмельницькому. От. І він є якийсь там уповноваженим. Пан Дерев'янчук проходить, наскільки мені відомо, не по одній справі, так? Так, так, да. І дуже цікаво, чому до сих пір за цих 3 роки, коли йде війна, ми сьогодні знаємо, що ця територіальна громада це є сателітом. Так, належить до українського вибору, яким керує Медведчук. Чому цим не займається Служба безпеки? Вона належить до вибору, просто Медведчук керує. Наскільки мені відомо, справа порушена, Служба безпеки розбирається з цим. І сьогодні такі, як Медведчук і його прибічники, вони сьогодні собі дозволяють поливати брудом громадських активістів, активно це роблять в соціальних мережах, не приховуючи і абсолютно себе вільно почуваючи. Дивіться, я хочу сказати наступне. В даному випадку відбувається маніпуляція, спроба прив'язати так звану територіальну громаду, про яку Вітя, Леся абсолютно правильно кажуть. Сепаратистська організація, яка шельмувала будь-яку владу, будь-які зачатки влади, анархія і так далі. Вони на троїх вирішили область поділити і прив'язати її до Майдану. Питання тепер наступне. Наскільки сьогодні об'єктивно можуть діяти оці ж органи правоохоронні? Бо я знову ж кажу, Кравець не брав гроші, ні руки не світилися, немає жодного його телефону, що він дзвонив до Блідову і так далі. От в мене в руках документ. За підписом того ж Кравця, от він підпис Кравця, до Порошенка, Ситника і так далі, в якому сказано звільнити негайно з роботи прокурора Хмельницького Валерія Зайця, прокурора області Олега Синишина, Кащука Миколу, це наша поліція. Тобто і це підписав Кравець, і це 11 березня. А 16-го відбуваються дії, і 26-го його затримують. Тобто, що це за документ? Давайте ще раз детальніше. Цей документ вже крик душі людей з Майдану, Рада Майдану, які говорять про те, що шановні пане президенте, і так далі вверху, Луценко і другі. Ми стукаємося головою в правоохоронні органи, вони абсолютно не реагують. Ми їх дістали, Майдан, зокрема і Кравець, ми їх дістали. Ми достали голову обласної державної адміністрації, начальника СБУ достали, достали прокурора, ми їх всіх достали. Сьогодні був нормальний генерал поліції Семенишин. Сьогодні про нього нічого не чути. Після того скандалу, що відбувся з соляркою, з пайками, хлопець сів і вже нічого не робить, його ніде не чути. Ви думаєте, справа закрита? Чи тримає хтось когось під ковпаком? А сьогодні Дерев'янчука, його вже давно треба було посадити. Його тримають спеціально під ковпаком, щоб використати для якихось речей, отаких, когось підставити. Адже Дерев'янчук весь час названював Кравцю, прийди з хорошим хлопцем, поговори, яким є Блідий. І коли вони туди приходили весь час, Блідий весь час пропонував якусь взятку. Тобто тут треба судити Блідого сьогодні органам за те, що він вимагав взятки. Але на взятці не піймали нікого. Піймали в машині двох чоловік, який одних Дерев'янчук викидував в машину, підкидував Кравцю гроші в машину. Мічені гроші. Тут питання. Це підставна качка Дерев'янчук, я вважаю так. Проти того, щоб зліпити докупи паскудну територіальну громаду і Майдан,
нас всіх дискредитувати, дискредитувати і мене в тому числі, бо Кравець сидів в каталажці в СБУ 8 годин, не пускали ніякого адвоката, 8 годин вони його тільки одне пресували. Дай компромат на Аліма Міщука, дай компромат на Аліма Міщука. Ви розумієте? Тобто це, я не думаю, що в нас є КДБ. Підтвердити чи спростувати ці слова може лише та людина, яка... Ми це спростуємо на суді, буде суд. І якщо тут вони впливають на місце на суди, то в Києві вони не вплинуть в жодному разі. Тому ми це прийдемо на суди. Але далі я скажу просто, що то за суб'єкт блідий, що таке облпаливо, які це гроші там замішані, вокруг чого це крутиться. Я далі розкажу, але дам слово хлопцям. Пане Олексій. Ну дивіться, це дуже гарна і дуже логічно вибудована одна з версій. Але це лише я згідний з вами. Але це, лише тільки одна з версій. Наприклад, я її не розділяю на 100%. Оскільки, ви знаєте, тривалий час роботи в громадському суспільстві, ми один одного знаємо. Знаємо, хто що робить, хто як дише, хто що за ким стоїть і хто що може. І тому в своєму погляді на цю ситуацію є ще інша версія, що таки дійсно є хлопці, які прикриваючись здобутками Революції Гідності, громадськими організаціями, той самий Деревенчук зі своїми напарниками і подільниками, які вирішують якісь свої питання у подібний корупційний спосіб. І тому я в жодному разі не виключаю і другу версію, що хлопці просто хотіли заробити нас на такій смаженій актуальній справі. По 200 доларів? Мені байдуже скільки. Ви зрозумієте, мені байдуже скільки. Ми всі громадські активісти, ми маємо основну роботу, відпочиваємо від основної роботи і робимо щось на благо суспільства, бо в нас є на це натхнення. Але також ми один одного знаємо і знаємо, що дуже багато в середовищі хмельницьких громадських активістів є люди, які прагнуть ну десь трошки там щось взяти. Не дуже багато вже. Вони не так багато їм дають, а прагнень є. Прагнення є. Представники, є факти. Тобто ви, громадські активісти, стверджуєш, що звичайно. І серед Хмельницьких, не лише не треба йти кудись так, далеко, звичайно, є Хмельницьких. І на підтвердження цього, ви знаєте, дуже дивний сьогодні ефір, оскільки ми не обговорюємо сьогодні корупцію в органах влади. Ні, ті завищені кошти, які були сплачені облдержадміністрацією, там, де розслідування по системі Прозоро на одному сайту було. Про це ми сьогодні не говоримо. Ми не говоримо про те, що десь там збудували якийсь інтернат двоповерховий і купили нові ліфти і вже проплачені кошти. І це корупція. Але про це ми не говоримо. Зараз пане сьогодні Олексій, тут. Сьогодні ми зараз обговорюємо чи одну версію, чи другу версію, чи тисне влада, чи ти. Слухайте, мені байдуже. Я хочу зрозуміти інше. Ми всі виходили на Майдан жити в країні без корупції. І мені байдуже, хто цю корупцію попродукує. Державний службовець в тюрму, громадський активіст в тюрму. Жодних виправдань. До жодного. І я хочу ще звернути увагу. Як тільки в нас, в державі, хтось на хабарі там спіймав, чи посадовця, чи не Сірова, чи ми одразу чуємо про якийсь політичний тиск та політичні репресії. І зараз ми чуємо те саме. Спіймали громадського активіста, та сама сказка. Я працюю в громадському середовищі 8 років. Тобто, коли взяли так в нашій області теж, ніхто не каже про це. Я чесно скажу, були випадки, виходили люди, пропонували кошти вирішити за інші питання. І я розумів, це провокація. І кожен громадський активіст має керуватись, бути пильним цього і не йти на цю провокацію. Якщо ці двоє, їм не вистачило розуму, і вони пішли на цю провокацію, і тим самим підставили усіх нас, або один з них. Вони мають за це відповідати. Це одна з версій. Так. Власне, шановні гості, я поправлю, в документах СБУ мова йде не про 200 доларів, мова йде про 600 доларів. Це на троїх. Це Кравцю, Деревенчуку і Міщуку. Та немає значення. 600 доларів. Яка різниця? Так було задокументовано, зафіксовано. Я ще хочу сказати, я не був на суді, але я бачив численні відео, які зробили активісти. І мені дуже прикро було чути, коли і один, і другий фігурант цієї справи
вони чітко не заявляли про те, що грошей не було. Оба, обидва вони підтвердили, гроші були. Гроші були, да, гроші були. І вони розповідали, що гроші чи на пальне, чи на то, чи байдуже, як це називається. Я хочу донести суспільству про те, що якщо ви вирішуєте якесь питання і берете ці кошти, навіть прикриваючись Майданом, АТО та іншими, це все одно корупція і за це все одно потрібно відповідати. Льоша, байдуже, хто ти? Льоша, гроші були немає значення. Були гроші в одного, і ти це розумієш, тому мене треба передергувати. Якщо інший, як ви сказали, повівся на цю провокацію, був поразу, що я можу сказати? Разом, так? Чому вони контактували тричі? Чому людина, яка представляє громадську організацію, Майдан, яка виступала проти цього керівника, тричі йде з ним на контакт? Я це не розумію. Якщо це, в організації на вашу думку, принципова позиція, були, так? Звичайно, якщо в організації була принципова позиція, ми не підтримуємо цього керівника. Чому тричі йти на контакт з тим, кого ти не підтримуєш? Мені це дуже дивно, і я чекаю відповіді у відкритому судовому засіданні. І тільки після того я, може, підтримую вас у питанні політичного переслідування. Зараз я його не бачу жодним чином. Жодним чином. Добре, ні, я що хочу сказати. Ви розумієте, от до чого ми зараз говоримо? Ми дійсно, Льоша правильно сказав, ми сьогодні не розглядаємо корупцію в державі, ми розглядаємо сьогодні трьох активістів чи двох активістів, які щось натворили. Ми говоримо про факт корупції, який задокументований. Милинку, але я вам скажу, знову ж, є факт, що в одної людини були мічені гроші. Оце, що ми знаємо. Іншого немає факта. Але давайте ми подивимося, а що за посадовець написав заяву, що в нього вимагають хабар? Це людина, яка очолила облпаливо. Це облпаливо, підрозділ обласної ради, який в кожному районі має свої підрозділи, які сьогодні коштують в загальному копійки, бо воно проамортизовано, а вартість цього всього мінімум 5 мільйонів кожного об'єкту. Ціна питання 100-200 мільйонів гривень. І сьогодні, коли туди посадити свою людину, а блідий є своєю людиною голови адміністрації, голови обласної ради, бо на такі теплі посади не садять. Садяться люди звідкись, які би депутати не проголосували по мізеру 43 депутата, але керівництво області визначає, хто буде завдання очолити облпаливо, його пропустити його через приватизацію і продати по-новому, і заробити 100-200 мільйонів на пустому місці. І ми сьогодні говоримо, а і підставити треба людей попутно, щоб менше балакали. Ваша позиція зрозуміла. Глядачам нагадаю, що працюємо для вас у прямому ефірі 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло. Ми вас чуємо. Говоріть. Доброго дня. Доброго здоров'я. Я Сергій Морозов, голова регіонального підрозділу громадської спілки об'єднання народного контролю України в Хмельницькій області. Прошу відкликати партію з громадським об'єднанням. Що я хочу сказати? Ця ситуація – це відволікання негативу від конкурсів, від такого, як блідий. Це попередження активістам. Дійсно, фото від фіксації цих подій навколо Волпалу, яка є вільно у доступі інтернету. Нам потрібно відійти від того, що нам домагаються нав'язати. Звертаю вашу увагу, що блідий під час обстеження комунальних закладів при проведенні комісії представився як помічник депутата, члена комісії. Ми маємо проаналізувати всі плюси і мінуси роботи блідого. Як на мою думку, я вважаю, що конкурс зараз діючи призначення. Ми маємо розглянути і подивитися в суть цієї проблеми. Цієї проблеми взагалі би не існувало, якби конкурсна комісія зробила правильне чудове представлення. У мене питання до всіх присутніх. Як ви вважаєте, це є корупція, якщо людина, вічник народного депутата, йде 8-9 вересня, коли було обстеження комунальних закладів, обстежує їх, а 8-13 появляється на конкурсі і виграє його? Зрозуміло ваше питання. Дякую. Пане Олексію. Дивіться, ми зараз таки знову відходимо від основної теми. Блідий, облпаливо – це дійсно проблемне підприємство для Хмельницької області. І моя особиста думка, і я підтримую тут пана Аліма в тому, що це підприємство має піти на приватизацію і принести останню користь Хмельницькому бюджету. Максимально прозоро та за максимально великі кошти.
Однак, ще раз хочу наголосити, станом на сьогодні нам відомо про те, що задокументована передача 600 доларів. Кому, як, де, ми дізнаємось вже під час відкритого судового засідання. Тому у хабарництві завжди є дві сторони. Одна сторона дає або провокує, інша сторона бере. Або вимагає. Ведеться на цю провокацію. Або вимагає. Або вимагає, так. І це є злочин. Байдуже від того, хто його вчиняє. Я ще раз хочу сказати. Тобто ваша мені позиція... абсолютно байдуже. Чи це громадський активіст, чи це антикорупціонер, чи це майданівець. Чи... Тим більше, якщо він майданівець, до нього підвищений спрос. Пане Олексію, чи правильно я вас зрозуміла, що на вашу думку підсудними мали би бути і ті, хто вимагав хабаря, і ті, хто дивіться, дав хабаря, давав хабаря. Що ми знаємо сьогодні? Ми знаємо сьогодні, що йде дискусія чи, про те, що дача хабаря має бути кримінальним злочином. Має що ми знаємо сьогодні? Ми знаємо сьогодні, що людина, яка передавала ці кошти, вона до цього написала відповідну заяву до правоохоронних органів. Тому, якщо вести мову щодо процедури затримання хабарництва, сьогодні вона не буде відповідати. Сьогодні зі сторони правоохоронної системи вона буде виглядати як жертва. Як, проти якої там чинилися чи звернення, чи акції протесту, чи вимоги і все інше. Але я ще раз хочу сказати, мені абсолютно байдуже, хто бере кошти. Зрозуміла за вирішення питань. Позиція, чи державні службовці, чи майданівці. Обидві мають відповідати. Тим більше майданівці. Тому що ми зрозуміло. На Майдан виходили. Зрозуміло, на часу не так багато. Телефонний дзвінок і далі. Будь ласка. 61-90-60. Алло, доброго дня. Доброго пане здоров'я. Пане Алім Міщук, вас турбує хабар Михайло Йосипович. Знаю такого. Я от ніяк не можу зрозуміти, чому ви вирішили попіаритись на взятках різних там, на підставах і так далі. Тим паче, що по облпаливу за моєю заявою порушено вже 7 кримінальних проваджень за незаконне відчуження паливних складів і несплату податків. Абсолютно. А що немає, що робити, крім цієї ради Майдану, виходити і піаритись по місту Хмельницькому? Питання було до мене. Я хочу пану Хабалю сказати, що я прекрасно знаю цю людину, я знаю, чим він займається, тому не буду я тут в даному випадку коментувати. А облпалово це було одне з семи питань, який Майдан виніс на цю сесію, яка була. Це було одне з питань. Я хочу попередньому чоловіку сказати. Тут питання блідого, ми всього в отриві. Хто такий блідий? Його звільнив Симчишин з посади керівника 5-го ЖЕКу, який сьогодні 5-й ЖЕК нормально працює, нова людина. І виходить так, кого звільняє Симчишин, вся ця непотріб приймається Корнійчуком на роботі і Загороднє приймається на роботу. Тому блідий – це людина, яка має виконати волю конкретних двох людей в області. Депутати – це таке – приватизувати облпаливо і перепродати його так, як зрозуміла. Треба. Зрозуміла. Запитання, відповідь на запитання. На глядача, що облпаливо, я вам ще раз говорю, ми підносили цей раз два питання, облпаливо і цей кардіодиспансер, це ті, які стосуються наших хлопців, наших депутатів. Так от, там, де стосується грошей наших депутатів, вони глотку перегризуть, аби вирішити так, як їм треба. В них створено певне ядро, банда в обласній раді, є так звані, знаєте, ці, як в Верховній Раді, це копія Верховної Ради, є ці альтруїсти, є банда. І є сіра маса, з якої банда черпає голоси, коли їм треба вирішити. Зрозуміло ваше питання, пані Лесю, пане Валентин. Вікторе. Перше, до першого глядача, звичайно, якщо ви всі уважно слухали, ви почули, що перший глядач нам дав такий коментар, що це є попередження активістам. Розумієте, те, що на сьогодні відбувається, воно це дійсно для нас такою є серйозною звісточкою. А те, що стосується, коли другий глядач дав своє запитання до Аліма Володимировича, чому піар? Я не вважаю, що це піар. Хто з нас може взяти на себе відповідальність і так само відкрито говорити і свою позицію? На сьогоднішній день люди не настільки активні, як би ми цього хотіли. І я не вважаю, що це є піар, це відстоює свого чесного імені, тому що працювати з громадою сьогодні в такий важкий фінансовий період для країни не так легко і просто. Але
в людей є своя позиція, люди чітко її можуть відстояти. І все, що останнім часом відбувається, і дійсно було сказано, не забувайте, що цьому ще передувало. Передувала сесія обласної ради, коли депутати з подачі громадських активістів проголосували за підтримку блокувальників на Сході. Розумієте, це настільки все пов'язано. І Служба безпеки України відреагували, відповідно. Звичайно. Власне, ці речі були дещо раніше, пане Вікторе. Ну, дивіться, значить, я думаю, що всіх під одну гребенку не варто було б стригти і заявляти, що громадський рух там якийсь він не такий, і там люди не такі. Потрібно розбиратися в кожному конкретному випадку, абсолютно конкретному. Тобто зараз у нас є конкретний випадок, затримані активісти. Як вони, ну там активісти чи не активісти, це більше Олім знає, він може розповісти там. За одного. За одного, так. Да. А за іншого ми знаємо, що він зовсім не активіст. 100%. Тобто, чому зараз в засобах масової інформації, от в інтернеті, такий великий крик? Тобто затримали двох активістів. Ну які ж ми? Ну якщо один активіст, ну можливо, я не знаю. А другий примазався. А другий сепаратист. То чому всіх треба в купу скласти і сказати, що погана Рада Майдану, чи погана там інша громадська організація, чи весь громадський рух поганий? Тобто там, ви знаєте, дивіться, ми ж говоримо, якщо про правоохоронні органи, то що там немає корупції? Є. Є корупція в поліції, але є в прокуратурі. В нас відразу після цього факту на хабарі зловили держінспектора, так? Да. Але і ніхто про це не говорить. Да, галасу да. Немає ніякого. Да. Це нормально. Якщо ловлять прокурора, суддю чи там поліцейського на хабарі, це нормально. А як зловили активіста, то треба зробити такий галас. Тобто виходить, чи вибіркове правосуддя. Чи виходить так, що для одних та для друзів все, а для ворогів закон? Ви знаєте, на сіру не сяде, а кравець може сісти. А на сіру не сяде, розумієте різницю? Ну, тут я би так сказав, що потрібно розбиратися дійсно в суті питання, конкретний випадок. Якщо Дерев'янчук не є активістом, а є сепаратистом, то треба так і говорити, що це сепаратистський рух, що цей рух направлений на дестабілізацію в країні. Цей рух є антидержавним, і тому потрібно про це говорити. І чого він не засуджений? Да, чого він до цих пір сидить? Я знаю, що... І жодних з тих людей, які були долучалися... Я вам скажу більше такий шановні випадок. Шановні глядачі і шановні гості, наш ефір на сьогодні вже завершений. Я дякую всім за їхню позицію. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. І не забувайте, що в кінцевому результаті крапку у цій справі мав би поставити суд.